Поки любителі активного зимового відпочинку ще лише гострять лижі, у власників туристичних садиб Пилипця вже все готово до прийому гостей. Пан Володимир, власник туристичного комплексу, каже, за кілька днів чекає не перших туристів. Тішиться, що природа порадувала й першим снігом, однак для справжнього катання цього поки недостатньо. У нас сезон починається, як падає сніг, відповідно 10-15, хоча б 20-30 сантиметрів, тоді починається лижний сезон. Перший сніг – це він такий для краси, для природи добре, але для катання на лижах це дуже маловато. По-перше, це травматично небезпечно і нам треба хоча б 20-30 сантиметрів укатаного снігу. Хоча ми вже готові, ретрак готовий до старту для укатувати снігу, але будемо чекати. Чекати, поки нам посипле трохи зверху сніг. Яким буде цьогорічний зимовий сезон, прогнозувати тут ніхто не береться. Адже пандемія вже негативно вплинула на розвиток туризму. Та попри це, переважна більшість номерів на Новий рік та Різдво вже заброньована. Ковід вплинув на всю країну і відповідно на туристичну галузь, туристичну рекреаційну галузь. На сьогоднішній день заказів, як завжди у нас на Новий рік, і на зимовий період завжди є заповнення 70, 80, 90, 100%, але на сьогоднішній день люди сумніваються. Багато позамовляло, починають вже дзвонити, чи не буде. Ми їм пропонуємо тим, які сумніваються, можливо, буде не зможуть добратися, можливо, не буде ходити транспорт, але ми їм пропонуємо приїхати для них у другий зручний час. Термін без проблем, і ще навіть можливо скидками. Але я такий, яким приходиться і повертати гроші. Якщо попередні роки були дуже прибуткові, то за попередні ситуація змінилась кардинально. Всьому виною спершу малосніжна зима, згодом пандемія, розповідає власник садиби пан Василь. Зимою слабенько було снігом, дуже слабенько. Я би сказав, січень. Фактично каталися може 5 днів в Пилипці. Ну, лютий вже трохи покатали. Фактично весь лютий відкатали, трошки заробили. А потім з весни, так називаємо травневі, ми все чекаємо літнього сезону з 1 травня. І його фактично не було. Потім трошки аж було від середини липня і серпень попрацювали. Якщо раніше зимовий та літній сезони були однаково прибуткові, то зараз влітку гостей приїжджає навіть трохи більше. Тож, ймовірно, у майбутньому ставку будуть робити саме на літній сезон. Не треба чекати снігу, не треба топити котли. Так що я вже більш бачу, переключаємось на літній сезон. На жаль, не всім власникам комплексів та готелів вдається утриматись на плаву. Коли затрати перевищують прибутки, одним туризмом на прожиття не заробити. Є садиби успішніші, як наша, є трошки ще слабше, як у нас. Приходиться деяким головам сім'ї виїжджати ще на заробітки. Чехія, Польща. Щоб не втратити туриста, ціни цьогоріч власники комплексів не піднімали. Кажуть, на новорічні свята вартість кімнати на двох коливається від 800 гривень і вище. В інший період – від 500-600. Хтось пропонує і харчування. А от на закордонного туриста цього року розраховувати не доводиться. Хоба будиночки наші забронювали туристи з Одеси, з-за кордону. Два рази були у нас чехи. То в першому будиночку, то років 7-8 назад, а десь 4 роки назад тут були поляки у двох номерах. Все, фактично, так бачу, Одеса, Київ. Ну, Одеса перемагає. Підприємці кажуть, працювати в умовах карантину теж готові. Будуть зважати і на соціальну дистанцію, і на інші обмеження. Якщо людина ходить на природі, якусь соціальну дистанцію, тут у нас соціальна дистанція не 1,5 метра, 20-30, 100 метрів і кілометр. Так що реально заразитись не можна. Але відповідно є і проблеми, звісно, із цим. Це, наприклад, харчування. Як людей так треба розмістити, щоб вони були соціальна дистанція 1,5 метра, але усі вже приготувались, порозставляли стільці і вже готові до прийому людей. Місцеві переконані, відпочинок у горах на свіжому повітрі допоможе лише оздоровити свій організм, а вони зроблять усе, щоб він був максимально приємним та комфортним.